570 тисяч гривень з міського бюджету розвитку заплановано на капітальний ремонт даху 14-ї школи. Якщо подивитися на перший корпус, старий корпус, ви бачите, що він гарний, вже в нас зроблений, то на протязі 3 років його робили. Виділяли кошти по кусочках, не можна було зразу зробити, і отак ми 3 роки його робили. Загалом капітально відремонтують 1700 квадратних метрів покрівлі. Підрядні роботи виконує підприємство «Кайлас Умань», яке в місті вже має високий авторитет завдяки якісному та добросовісному виконанню ремонтних робіт. По 14-й школі виконується капітальний ремонт абсолютно всієї покрівлі. Це не частковий ремонт. Я думаю, що ця покрівля буде стояти дуже довго, і ми виконуємо роботи, стараємось надійно, тому що самі уманчани стараємось за свій авторитет боротися. Авторитет завойовується роками, а втрачається за буквально дні. Така значна сума виділених коштів з міського бюджету є практично рекордною за останні роки, зазначають освітяни. Раніше гроші надходили частинами, і ремонтні роботи тривали по кілька років. Якщо подивитися на перший корпус, старий корпус, ви бачите, що він гарний, вже в нас зроблений, то на протязі 3 років його робили. Виділяли кошти по кусочках, не можна було зразу зробити, і отак ми 3 роки його робили. В цьому році вперше виділяються кошти на капітальний ремонт. В тому році була розпочата 14-та школа дах, в цьому році ми його завершимо, 8-ма школа, 3-я школа. І до кінця року ми плануємо скласти план щодо капітальних ремонтів всіх закладів освіти. 14-та школа далеко не єдина в переліку навчальних закладів, в яких в цьому році планують здійснити капітальні ремонти. Загалом на ці потреби передбачено понад 3 мільйони гривень. На капітальні видатки в 2015 році було затверджено 3 мільйона 10 тисяч гривень. Та виділено кошти на капітальні ремонти аварійного блоку дитячого садочка номер 12 – 20 тисяч гривень, м'якої покрівлі дитячого садочка номер 18 – 85 тисяч гривень. Дитячого садочка 28 – 160 тисяч гривень, гімназії – 128 тисяч гривень, школи номер 3 – понад 200 тисяч гривень, ремонт фасаду школи номер 5 і ремонт приміщення 14-ї школи – 570 тисяч гривень, ремонт будівлі 8-ї школи – 170 тисяч гривень. На даний час проводяться ремонтні роботи покрівлі на 14-й школі. По інших закладах ми проводимо експертизу і виготовлення проектно-кошторисної документації. Тож, поки дітвора відпочиває, дорослі працюють, аби 1 вересня уманські діти мали змогу навчатися в комфортних умовах.